Я вважаю, що Україна після Майдану стала справжнім лідером в Центральній Європі. Ми втратили ту Центральну Європу, яка була у нас сторіччя тому. Втратили через війни, втратили через Голодомор, втратили через Голокост. Зараз маємо її повернути. І я вважаю, що для долі Центральної Європи фантастично важливо, що Україна зараз подоросліша. Ми ведемо серйозну дискусію з нашими друзями і партнерами. Це дискусія дружня, але це дискусія спрямована на те, щоб завжди превалювала істина. Так само з Польщею, так само з Угорщиною. Ми маємо побудувати нову спільноту в Центральній Європі, яка б не орієнтувалася на інші центри, яка б була самодостатньою і яка б мала унікальну цінність. Ми розуміємо майже всі мови в Центральній Європі. Ми розуміємо звичаї, розуміємо кухню, розуміємо культуру. Тому лідерами маємо залишатися і надалі. А те, що ми можемо боротися за свою свободу, це те, що має вести Центральну Європу вперед.